На даний момент ні, тому що я заощаджувала до цього на відкриття власної студії. Зараз я все вкладаю у студію та, звісно, буду заощаджувати у наступному, коли все зроблю. Просто заробляла гроші та якусь суму відкладувала у свій банк, на банку. Так заощаджую. Певно, на ті потреби, котрі, я не знаю, що буде із Запоріжжям, я не знаю, чи я втрачу роботу чи ні, і тому приходиться заощаджувати на всяк випадок. Ну, також я заощаджую їх, певно, на відпустку. Відкладаю мені гроші на долар. І все. Так, раніше до війни намагалась заощаджувати, давала трохи. Відкладала заробітні плати, заощаджувала на якісь там великі покупки, на подорожі. Зараз, на жаль, не вистачає коштів. Дуже багато коштів виходить на продукти харчування, тому, на жаль, не виходить. Ну, поки работала, да, сделала многие вещи, которые были необходимы. А сейчас пенсия, куда ее можно? Только на продукты. Всегда работала только на сегодня, на сейчас, может быть, на небольшое будущее, там, на отпуск действительно. И все. Если честно, нет, я считаю, что нужно деньги тратить на те блага, которые можно использовать на данный момент. То есть это вкусно питаться, позволить себе поехать отдохнуть. Я не знаю, что со мной будет завтра. Но я поняла, что жизнь надо ценить каждый день, поэтому я не заощаджу. Да, конечно, собираем в банк там, или на счет, или на карточку. Ну, как бы. Конечно, собираем. У меня, допустим, часть ребенок там маленький, как бы собираем его там на учебу, на будущее его. А відкладаєте з заробітної плати, правильно? Ну, да, ну там не тільки заробітна, со всього по чуть-чуть